Генсек НАТО Столтенберг вперше від початку вторгнення приїхав до Києва і заявив місце України в НАТО. Чи оголосять про членство вже цього року? Про що за зачиненими дверима Зеленський говорив із генсеком НАТО? І чому в Кремлі вже б'ються в істериці? Друзі, ви на Фабриці новини, усі деталі прямо зараз. Єнс Столтенберг вперше з початку повномасштабного вторгнення Росії приїхав до України. У Києві його зустрів Володимир Зеленський. Візит генсека НАТО вже традиційно не анонсували. Очевидно, щоб нікого не наражати на небезпеку. Зеленський обговорив з генсеком НАТО 4 питання. Це завтрашнє засідання Рамштайн, поставки зброї та літаків, майбутній саміт НАТО у Вільнюсі, а також гарантії безпеки для України. Президент України переконаний, раз генсек НАТО приїхав у Київ під час війни, значить, готовий до амбітних рішень. І найголовніше з них – членство в НАТО. Немає жодного об'єктивного бар'єру, який перешкоджав би ухваленню політичних рішень про запрошення України в Альянс. І саме зараз, коли більшість людей в країнах НАТО і більшість українців підтримують вступ нашої держави в Альянс, час для відповідних рішень. Вже неможливо уявити безпеку євроатлантичного простору без України. І люди це розуміють. Столтенберг підтвердив, що багато часу у розмові з президентом Зеленським присвятив постачанню зброї. Причому пакети з озброєнням будуть надавати ще довго. Мовляв, щоб Україна в майбутньому остаточно перейшла від радянської зброї та стандартів на натівське забезпечення. Пряма мова. Я вітаю, всіляко вітаю план, мирний план президента Зеленського. І ми будемо продовжувати зміцнювати українські збройні сили. Ми мусимо забезпечити якомога потужніші можливості забезпечення української безпеки. Україна по праву має знайти місце в євроатлантичній родині і місце України по праву в НАТО. І ми допоможемо з нашою підтримкою, ми зробимо це можливим. Заяви з заявами, але цікавить найважливіше – то коли Україна стане членом НАТО. Столтенберг підтвердив, що це питання дуже цікавить і Володимира Зеленського. Словами генсека, членство в НАТО і гарантії безпеки для України обов'язково обговорять на липневому саміті Альянсу у Вільнюсі. Каже, ці питання – пріоритет. Послухаємо. Президент Зеленський підняв питання членства, гарантії безпеки, і це буде дуже важливим елементом по порядку денного на цій зустрічі, і НАТО готується до цього на саміті в Вільнюсі. В той же час основна увага членів Альянсу НАТО полягає в тому, щоб забезпечити перевагу України, щоб Україна гарантовано продовжувала існувати як суверенна демократична держава в Європі, тому що це єдиний спосіб організації суттєвої дискусії щодо майбутнього України. Росіяни не були б росіянами, якби не накидали фейків щодо приїзду Єнса Столтенберга. Зокрема, державна російська помийка, телеканал «Звізда» пише, буцімто візит генсека НАТО не оголошували через страх. Таку думку висловив так званий експерт Василь Колташов, натякаючи, що Столтенберга могли ліквідувати, зацитую. З політичними діячами нічого не трапиться, тому що це дипломатичні візити. А ось Столтенберг, ось з ним може щось трапитись. Так, принаймні, міркують у Києві та на Заході. Природно, це ніякі не переговори про НАТО і не переговори про військову допомогу. Кінець цитати. А те, що, за словами Столтенберга, Україна вже отримала від НАТО допомогу озброєнням на 150 мільярдів і отримуватиме більше – це нічого? Йдемо далі. Росіяни бояться вступу України в НАТО, як чорт ладане. У Кремлі істерика. Посіпака Путіна Дмитро Пісков заявив, що Росія тому й вторглась в Україну, щоб та не вступила в Альянс. Ось цитата. Недопущення вступу України до НАТО, як і раніше, залишається однією з цілей спецоперації. Інакше це становитиме серйозну небезпеку для безпеки нашої країни. Кінець цитати. Нагадаю Піскову, що його країна вже давно в небезпеці. Звісно, якщо сидиш за стінами Кремля, а не в Брянську чи в Білгороді, то бавовна не настільки відчутна. Поки що. Друзі, дякую, що дивились це відео. Ставте лайк, підпишіться на Фабрику новин.